Я ще раз повторюся, тому що я бачу, що трансляція була не дуже вдала. Я знаходжуся в будинку офіцерів, де облаштовано медпункт, якому в тому числі обслуговують і Беркута, якого поранено. Тут потрібні швидкі. Викликано вже деякий час тому 7 швидких, вони не їдуть. Я хочу попросити з тих 3,5 тисяч глядачів, які тут зараз є, я хочу вас попросити, якщо у вас є якийсь спосіб повпливати на ситуацію, наразі для медиків тут є безпечно. Ми бачили тут швидку, ми бачили беркутів у цьому медпункті, і беркути пішли з цього медпункту. Наразі тут дуже потрібні швидкі. Є важко поранені люди, їх не буває. Навіть лежить там представник цих беркутів, він лежить на підлозі, йому надавали допомогу, і його беркути забрали з цього приміщення, і до нього не їде швидка. Я хочу ще раз повторити, я знаходжуся в медпункті, зі мною все в порядку. Я бачу медиків, які виконують свої обов'язки, їм ніхто не заважає, ні внутрішні війська, ні протестувальники. Наразі для медиків є повністю безпечно тут знаходитися. І медики дуже просять киян, київських медиків підтримати їх швидкими. Викликані швидкі, будинок офіцерів, є постраждалі серед протестувальників, є постраждалі серед беркутів. Будь ласка, у кого є можливість повпливати на цю ситуацію, зробіть щось, щоб швидкі приїхали до будинку офіцерів. Так, це я. Договорилися, щоб заїхала швидка вивезти чоловіка. А, так, так, так. Ну, кажіть швидко, бо я зараз. Ми бачимо, що з боку вулиці Грушевського такий собі синій водометик підібрався. Ми бачимо, це такий національний колір, синій колір фартушків партії регіонів і синій пофарбований цей водометик. Мені телефонують. Алло. А ви хто так? Хороший вас. Я з ким не бачила. А ви хто такий? Спільнобачення якого каналу? Спільнобачення – це і є канал. Телеканал? Ні, це просто телеканал. Ми вещаємо в інтернеті. Ви зараз є у нас 210, ну, у нас камери, які показують сцену, ну, Євромайдан, показують Грушевського. Зараз наші стрімери показують, думаю, протестувальники. Ви це можна якось зробити? Мабуть, нікак краще не треба. Я думаю, можна, але так. Ано, я до... Андрій! Я буду пускати тиші. Так, що? Що? Назад біжать. Бачите, беркути бігають сторони в сторони, то вони бігають від арсенальної. Тепер вони біжать в бік Кутського. Значить, ми знаходимося на розі лабораторного поводу Лобушевського, будемо платити. Ми спостерігаємо. До дому офіцеру. Оце дом офіцеру. Так, я сказала, що мені треба якось працювати. Вже по вулиці Х. Це наша вулиця в лабораторному. Бігли з Грушевського на лабораторному. Так. І говорять, не стріляють. Скажи ще і старому.
робити? Та собою. А резиновые вот такие в зиме лежали, когда я подбирал паспорт. Вот с этих, с помповых, с портов 500. Потому что... 12 или 16. Тут если внутрь, тут кости уже ломает. Давай завод. Вы не забудьте сказать. На стул зайдите. Гражданські, там повний парк був гражданський. Кажуть, Богдане, бережіть собі. Дуже дякую. Значить, мене звати Ліна, і я теж буду себе берегти. Ой, поможіть, люди. Скрило. Заносять. Постійно заносять постраждалих. Швидко, швидко, не забираєш. І щось знімає. А ну підемо ми і побачимо, що вони так знімаються, так дивляться кудись. І ми зараз подивимось, куди вони всі націлені. Бачимо канал 24. І ага, а це хтось Альпіні! Бачить Альпіні. Дивись, ми біля будинку офіцерів. Біля будинку офіцерів, які незрозумілі альпіністи лазять з надвору на будинку офіцерів. Чого вони це роблять, незрозуміло. Наразі бачимо бусик, я так розумію, це агітаційний бусик якоїсь партії, батьківщини чи... Вже якась людина лізе в будинку офіцерів, вони хочуть навіть дивитися. Це бачимо, що ми бачимо тут.
вашому бусику, свої номери АА5207І на ЗІЛ. Наші, що ми тут бачимо ще? Evolution Wireless. Значить, розбиті повністю. Розбите скло, розбиті подушки, щит, бачимо щит, кров, балаклава, ціпок, залишки від протигазної сумки, якісь, я так розумію, ще залізачі, які стояли в цьому бусику. І тут же ми бачимо Toyota з номерами AV9977VH. І ця Toyota собі стоїть, в неї спущене колесо. Вона трошки поцарапана, значить задні двері, і бампер в неї поцарапаний. І що у нас тут? І ще одне колесо також спущене, і вона стоїть. Бачимо водомет, який йде по лабораторному, їде по лабораторному перевулку. І серед всього цього, хочу вам це просто показати, стоїть велосипед. Значить, велосипед. Кров, винти, велосипед, водомет. Їде по, ми там зрозуміли, це лабораторний провулок. Я здивована, що він такий рухається, долає перешкоди. Я так розумію, що знову я виявилася в тилу у беркутів. Значить, тут я представники преси, і я нагадую, у мене зараз в чаті 3,5 тисячі глядачів. Шановні глядачі, в будинку офіцерів є медпункт на оборозі лабораторного провулка Ігрушевського. В цьому медпункті багато поранених, до них не їде швидка. Шановні кияни, шановні глядачі, зробіть щось, будь ласка, зробіть щось прямо зараз. Телефонуйте швидку, викликайте її, трольте їх. Просто беріть телефон і набирайте телефон швидкою. І викликаєте її в будинок офіцерів. Вони кладуть слухавку, ви піднімаєте її, знову телефонуєте. І таким чином ми маємо здійснювати тиск, ми маємо щось робити для того, щоб ці поранені отримали допомогу. Якщо ви зараз сидите вдома, якщо ви киянин, ви можете викликати київську швидку до будинку офіцерів, тому що там є поранені. Робіть щось, люди не мають страждати через те, що швидка не їде. Я хочу сказати, що я бачила тут швидку, вона поїхала неушкодженою з цього місця. Я бачила беркутів в цьому медпункті, в будинку офіцерів. Вони забігли і вибігли, вони нікому нічого не зробили. Наразі для медиків є безпечним знаходитися в будинку офіцерів, наразі для медиків є безпечним надавати допомогу. Будь ласка, шановні кияни, зробіть щось, щоб швидкі скоріше приїхали до будинку офіцерів. Так, бачимо, це наш інститутка. Тут інститутські трактують у нас закони беркутів, закони внутрішніх військ. І все це крокує собі в бік Майдану, по інститутські. А можливо, не в бік Майдану, а можливо, вони себе крокують по-інститутській, прогулюються самі такі. Бачимо рятівників тут. Рятувальники. Також тут рятувальники у мене з України присутні на Грушевського. Ні, на Грушевського, а в лабораторному провулку. Я наразі не бачу, що вони роблять з такого дієвого, але вони тут. Скрізь на підлозі бруківка. Бачу людей, обладнаних смартфонами, які теж знімають. Водомет важко собі рухається поволі. Так, перша швидка приїхала, шановні кияни. Я бачу швидку, яка прямує до будинку офіцерів. Я сподіваюся, що це
гарна, така швидка, добра. Хоча за нею, безпосередньо за нею прямує бусик 11.07F4 з написом «К», я так розумію, це якийсь курсантський бусик, а швидка з номером АА11.